Дальше ми зупиняємо першу машину, хоча перед цим проїхало 5. Зупиняємо першу машину, немає документів. Їх нам не надали ні першого дня, ні другого, надали через тиждень. Сказали, що документи були, тільки їх підвезли не вовремя. Їх апарат там ПТК, чи як він там зветься, без збою, його не можна підробити. Коли мені показали чек, в якому був виписаний, цей ліст був виписаний, оплачений, навіть в тому чеку стояв не той квартал, з якого вивозили ліст. Розумієте? І там, в тому кварталі, звідки вивозили, не було таких дерев. Представників видертої я чекаю, ну і в себе в кабінеті. І є представники Камінь-Каширського лісгоспу, вони приїхали на їхню вимогу. Ми зустрінемося і вирішимо ті питання, які там будуть стосуватися.